На трасі Тернопіль-Білобожниця не розминулися рейсові автобус та легківка. За попередньою інформацією, автобус Тернопіль-Чортків їхав центральною частиною дороги, а коли помітив зустрічну автівку, загальмував та повернувся на свою смугу руху. Водій іномарки не чекав такого маневру та виїхав на зустрічну також. Зіткнення уникнути не вдалося. В результаті удару пасажири автомобіля доправили до лікарні. Ніхто з людей, які перебували в салоні автобуса, не постраждав. Пожежа в багатоповерховому житловому будинку. У Тернополі вогонь спалахнув у квартирі на 6-му поверсі 10-поверхівки. Інцидент трапився у неділю 21 червня на вулиці Миколанецькій. З'ясувалося, що полум'я виникло у кухні. Допомоги рятувальників потребував власник квартири, який знаходився на балконі. Чоловіка евакуювали, разом із ним ще 7 мешканців. Ніхто з них не постраждав. У Бережанах власник одного з місцевих ресторанів знехтував карантинними обмеженнями. Близько 40 людям у приміщенні закладу дозволили відсвяткувати випускний. Загалом за минулі вихідні поліцейські зафіксували 11 порушень правил карантину. Більшість із них – щодо керівників торговельних закладів та закладів громадського харчування. Поліцейські і надалі стежитимуть за дотриманням карантину. На Гусятинщині стіна старої будівлі обвалилася на автомобіль. Інцидент трапився сьогодні зранку у селищі Грималів. Частина зовнішньої стіни двоповерхового житлового помешкання не витримала та звалилася на автомобіль марки «Газель». Потерпілих немає. Відомо, що будинок споруджено ще у 1918 році. Фабрика ковальства. Ворота, огорожі, меблі та перила. Кожен виріб особливий та неповторний, виготовлений справжніми професіоналами. Робимо заміри, розрахунки та проект вашого фасаду. Фабрика ковальства. Вулиця Миколанецька, 31.